Всім привіт! Презентую вам лоце піжами чоловічі бренду Bruno Banani, представлені в двох кольорах, синього ось такого, штани та кофта. На штанах тут є фіксуюча резинка на поясі, щоб фіксувати розмір, та сірого кольору. Матеріал бавовна, ось такі штани йдуть, як просто на резинці. Розміри від М до 2XL. Розміру М буде 1 одиниця, розміру L 2 одиниці, розміру XL 7 одиниць та розміру 2XL буде 2 одиниці. Вартість такого лоту 4790 гривень, а собівартість одного комплекту всього 399 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!